Святого Євангелія читання. Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випроводити, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» Ісус мовить до нього: «В законі, що написано, як читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього твого, як самого себе». Сказав йому: «Ти добре відповів, роби це, і будеш жити». Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «А хто є мій ближній?» Ісус мовить, кажучи: «Один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону, і попав розбійникам в руки, що його обдерли і побили тяжко, і пішли геть, зоставши його напівмертвого. Випадково йшов якийсь священник тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само й левіт пройшов на те саме місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і побачив його, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вино. Потім посадив його на свою скотину, привіз її в заїзд оглянути його. На другий день він виняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: «Доглядай його і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся». Хто з оцих 3, на твою думку, був ближнім тому, що попався розбійника? Він відповів: «Той, хто вчинив над ним милосердя». Тоді Ісус сказав до нього: «Іди і робити так само». «Іди ти і роби так само». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Господь промовляє до кожного з нас. Він каже: «Іди і ти роби так само, як зробив самарянин». Що ж зробив самарянин? Самарянин, він просто йшов своєю дорогою, він мав свої плани на цей день, який чекав на нього. Можливо, він і поспішав, і ось бачить на дорозі, лежить побитий хтось. Він зупиняється. Однак, це також зупиняючись, можливо, він і думав, може це якась пастка може бути, може ще щось, але він ці думки відкидає і допомагає цьому чоловікові. Бере його на своє осля, везе до готелю, до гостиниці, де лишає його, і каже господарю гостиниці, щоб цей доглядав за ним. А якщо більше що витратить, то він прийде і доплатить. Яка це є велика любов? Адже юдеї, самаряни ворогували між собою. Вони не могли зустрітися разом, щоб подивитися один одному вічі, тому що вони не могли переносити один одного. Однак бачимо, у цьому випадку милосердя, любов, милосердя перемогло ненависть. Цей чоловік, який подарував цю любов, де ж він цю любов взяв? Як Ісус Христос перед тим говорить: «Люби Бога твого всім серцем, всією душею, всією думкою, всією силою своєю». Саме цей чоловік любив Господа. І він знав, що його обов'язком є допомогти своєму ближньому.
Саме Він дав милосердя, любов, тому що вони були у своєму серці. Кожен дає те, що є у нього в серці. Жили два сусіди. Один сусід постійно нарікав на іншого, не любив його і постійно робив пакості. То щось одне підкине, то щось друге забере, то третє щось розмалює. А цей сусід був покірний його, все зносив терпеливо. І ось одного разу це вже так зачепило цього гнівливого сусіда, що він взяв старе гниле відро, напхав туди всяких нечистот, гнилих яблук, що тільки було нечисте, він це відро поскладав і поставив доброму сусідові під двері. Коли добрий сусід відкрив двері, побачив це, він взяв це відро, все це викинув на сміття, відро гарно відмив, відчистив, так що воно аж блищалося, набрав гарних рум'яних яблук, поклав у це відро і поставив під двері цього сусіда, який його не любив. Коли ж цей сусід вийшов і побачив це відро з яблуками, в нього вже слів не було. Він був засоромлений. Він зрозумів, що він чинив недобре. Він розкаявся. Він попросив пробачення у свого сусіда. І відтоді вони почали жити добре. Як бачимо, це також сусід дав те, що було у серці. Один дав те, що було в відрі, це було і в серці в нього, все це погане. А другий дав гарні плоди, тобто давав з любов'ї. Тому що він розумів, що тільки любов'ю можна перемогти злом. Бо відповідаючи злом на зло, зло тільки зростає, воно помножується. А коли ми відповідаємо добром за зло, то зло пропадає. Воно є переможене, так як Ісус Христос переміг смерть. Він воскрес. І Він вчить нас, що і ми повинні перемагати зло добром, що ми повинні наближатися до Господа Бога, наповняти своє серце миром, спокоєм, радістю, любов'ю. Як ми можемо наповнити наше серце цими чудовими дарами, дарами Святого Духа? Молитися. Кожна молитва – це є зустріч з Богом. Бог під час цієї зустрічі наповнює наше серце миром, спокоєм, радістю. Дуже часто ми кажемо, ми не маємо часу на молитву. Але хто дає нам цей час, хто дає нам цей день, в якому ми живемо, дає сам Господь. І якщо ми не молимося, то ми крадемо цей час Бога. І думаємо, що ми можемо додати трошки більше до свого часу цей час. Ні. В своєму житті також деколи думаєш, маєш зробити це і це зробити. Купа всього треба робити. А може я не помолюся, може буду робити. Така спокуса підходить. Думаю, ні, я буду молитися. І коли ти молишся, після молитви виходиш, Бог тобі допомагає ті всі проблеми вирішити. В такий спосіб, що можливо тебе витратив цілий день, а Бог їх розв'язав за декілька хвилин. Не будьмо скупими на молитву. Відповідаємо Богові у нашій молитві. Читати Слово Боже, Святе Письмо. Коли ми читаємо Слово Боже, Господь також через Слово Боже, яке є живе, яке є діяльне, яке є гостріше від меча, як каже апостол Павло, воно входить в наше життя. Сам Господь, як ми читаємо в Євангелії від Івана, і Слово стало тілом і замешкало між нами. Сам Господь тоді сходить сторінок Святого Письма, як каже Святий Єронім, і входить в наше серце. А разом з ним входить мир, спокій, радість, любов. Саме ці дари, яких ми найбільше потребуємо, яких ми не можемо ні купити, ні позичити, але тільки відкрити своє серце для Бога, і Бог подарує їх нам. Також, коли ми йдемо до сповіді, ми зрікаємося минулого життя, ми відрікаємося диявола, ми відрікаємося всіх діл його, всіх наших гріхів, і знову народжуємося до нового життя. І знову тоді співпрацюємо з Святим Духом, який знову приносить нам ці дорогі плоди Святого Духа в нашому житті. Коли ж ми є на літургії, ми молимося разом, каже Христос, де двоє або троє, зібрані моє ім'я, там я є серед них. Господь є серед нас, і Господь чекає на кожного з нас. І знову ж таки ми отримуємо ці ласки, які ми не можемо передати словами.
Коли ми йдемо до святого причастя, ми приймаємо самого Господа в наше серце, адже сам Господь, який сходить з неба, входить в людське серце. Він робить серце цими яслами, де спочиває. І ми повинні усвідомити, наскільки ми є щасливими, що ми є на літургії, що ми можемо йти до сповіді, що ми можемо йти до причастя, що Бог може бути в нашому житті. Деколи ми цього не усвідомлюємо, і після літургії вибігаємо відразу з храму. Святий, це була історія з святим В'янеєм. Один чоловік після причастя запричащався і вийшов з церкви. А святий В'яней каже до хлопців, які прислуговували, каже: «Хлопці, беріть свічки і біжіть за цим чоловіком». Хлопці це зробили. Коли чоловік це побачив, він зупинився і каже: «А чому ви за мною біжите? Що я такого зробив? А чому ще й свічками? Що сталося?» І він повернувся до храму і питає отця В'янея. А В'яней каже: «Як, каже, то не ти пішов, каже, то Христос тобі пішов. А як він буде йти без прослави, без подяки, каже, хлопці, зі свічками, каже, вони віддають честь Христові, який є в тобі». Так само і ми, коли ми причащаємося, Бог є в нас. І саме це є найсокровенніший момент в нашому житті. Ми повинні призупинитися. Ми повинні подякувати Богові за те, що Він увійшов в наше життя, прославити Бога. Маємо прохання попросити у Бога і зберігати цей момент протягом цілого нашого дня. Дякувати Богові за це. Отож, робімо і чинімо так, як зробив добрий самарянин. Любімо Бога, любімо ближніх. Відкриваємо наше серце на присутність Господа Бога. Дозвольмо Святому Духові вести нас в нашому житті. І пам'ятаємо слова матері Терези, яка сказала цей гарний вислів: якщо у своєму житті ви щось робите, то робіть це з любов'ю. Якщо ж без любові, то краще нічого не робіть. Якщо ми сіємо любов, пожинаємо любов, любов повертається. Якщо сіємо без любові, то отримуємо і ці, що ми маємо в житті, також все отримуємо без любові. Отож, любімо Бога, любімо ближніх і любімо себе. Амінь. Слава Ісусу Христу!